Assalamu alaikum, hayırlı akşamlar. Saygılar teлеканалының телесерджілері Prime программасына сейредесін. Sizler үшін студияда мен Гүлсум Халилова çalışam. Nevbeteki bir saat bu stüdyada yayınımızga koşulacak musafirimiz beraberlikte biz sonki aktual meseleler etrafında laf edecekmiz ve biz sizlerge sonki haberlerini anlatmağa tırışacakmız. Esasen elbette ki onların ekseriyeti Rusya-Ukrayna cenkinin ketişatı ile bağlı ve alakalıdır saygılı dostlar. Men hatırlatmağa isteyim ki biz her gün saat 17'den 18'gece canlı yayınlar alıp baramız ve bu yayınlar çerçevesinde yayınımızga koşulgan milletvekilleri ya da sabık milletvekilleri, ahırçılayıcılar, gönüllüler, milli meclis azalarımız, cemaat erbapları, işte askerler, harbi temsilciler, siyasetşinaslar ve ilahri yani birçok misafirlerle beraberlikte aktual meseleler etrafında laf edecekmiz ve laf edemiz genelde elbette ki. Bunlar ekseriyetle demek işgal etilgen topraklarının Rus işgalinden hangi bir şekilde kurtarılması gerek olganına dair demek açıklamalar ve fikirler ile bağlıdır, gayeler ile bağlıdır ve biz bu stüdyada aynı bütün dünya gibi bu cenkinin demek bir çözülüm yolunu kıdırmağa tırışamız. Çünkü sonki vakitleri artık hemen 2 yıl olacak bu cenkinin başlaganından beri 2 yıl altın aslında deyip ama umumen 10 yıl deyip aytmağa mümkün ve bu 10 yıl çerçevesinde yani herhangi bir güç da hiçbir işte devlet özünü güçlü deyip adlandırılan devlet da çıkıp da nasıl şekilde bu cenkini çözmege mümkün olganını aytıp olamadı. Farklı formulalar var edi bilesiniz. İşte olsun Normand formulası, olsun Minsk formulası ve ilahri ve fakat bunlardan hiçbiri gerekli böyle neticelerge, istegenimiz neticelerge, hususan Ukrayna devletinin menfaatına çalışacak neticelerge ne yazık ki getirmedi ki bu neticeler aslında bu istek sadece bir şeyden ibarettir. Bu Ukrayna'nın 1991 kanuni sınırlarına çıkması ve bütün işgal etilgen topraklarının işgalden kurtarılması, anda Ukrayna bayrağının tıklenmesi ve artık Ukrayna kanunlarının çalışmaya başlaması. Çünkü bu sadece bir toprak değil, bu sadece bir yer, bir alan değil, bir vilayet değil. Bu insanlar yani topraklarla beraber aynı zamanda Ukrayna devletinin vatandaşları da işgal etili, onların beyinleri de işgal etili sonki 10 yıl çerçevesinde ve bu şekilde Ukrayna'nın tezce davranması zarur. Çünkü herhangi bir işgalinin kanunileştirilmesi sadece vakit sualidir. Sadece vakit meselesidir. Çünkü herhangi bir devletler, herhangi bir topraklar bir vakitlara bir kimse tarafından işgal etildi. Bir vakitlara bu topraklar tamamen farklı imparatorluklarga, farklı güçlerge ait edilir. Yani sonra işte vakitlar değişe, halkara hukuk degen şey meydana kele, sınırlar belirlenebilir ama bu dünya şekli yarın öbürsü gün değişebilir. Yani bunda mühim olan şey bazı şeylerde çabuk, hızlı bir şekilde davranmak ve bu işgalinin böyle legalleşmesine yani kanunileşmesine zaman yardımının buna imkan vermemektedir iş. Çünkü elbette ki dünyada bunu kabul etse bu tamamen ağır bir vaziyet olacak ama çok şükürler olsun ki bugün dünya artık bunu kabul etmiyor ve hiçbir şekilde kabul etmeyeceği gibi görünüyor ve Ukrayna'ya bu destekler verilmeye devam ediyor ve fakat Rusya'nın işte sonki vakitleri yapılan hususan bu nükleer şantajları neticesinde bazı ülkelerde böyle sakıntı gibi fikirler, sakıntı işte hareketleri var. Hususan Ukrayna'ya silah temin etilmesi meselesinde ve bu bizni rahatsızlata. Misal geçken hafta bilesiniz Birleşken Milletler'in General Asambleyası, Baş Asambleyası o'tkazilgan edi ve bu Baş Asambleya çerçevesinde Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenskiy de böyle çıkışlarda bulundu ve esasen Amerika'ya ziyareti Birleşken Milletler'de iştirakten gayrı işte namzetlerge Amerika Prezidenti namzetlerine Ukrayna'nın barış planının takdim etilmesi edi ve Zelenskiy hem Trump'la konuştu, hem Biden'la konuştu, hem Kamala Harris'la konuştu. Bazı işte skandallar ve ilahli oldu ama
Украинаның мында мақсады Birleşken Milletlerге зияретні қолланып, айны заманда Украинаның барыштары демек бұл планını да тақдим етмек еді. Ама іште Дональд Трампның япқан ачықламалары, Дональд Трампның деген іште сөзлері, фікірлері әркесіні чоқ бойле бұйқыратсызлыққа далдырды деп айтмаға мүмкін. Ама үміт етеміз ки, бүгінге қадар мен шақсен нейтралитетні қорымаға тырышқан едім, сақламаға тырышқан едім. Демек бұл Камала Харрис, Дональд Трамп сечімлері илі алақалы. Ама япқан сонки ачықламалары sonra артық бағыштан сама бұл нейтралитетні мен шақсен тұтып ұламай. Жем ве ұмыт етем ки Камала Харрис бұл сечімлерінің қазаныр, бұл сайлевлерінің қазаныр, чүнкі Трамп келсе деген ве айтқан ифаделеріне көз ташлайжақ олсақ, бізім үшін вазиет чоқ ағыр олжақ. Затен де шымды ағыр вазиет, затен де зор вазиет, ве бұл вазиетте да бұның бетерлешмесі бізлерге ешбір шекілде демек ярдымжы олмай жақтыр, аксине да жидді бір шекілде зарар бережектір. Себептен демек мында не yazık ki саясетчілері бұрақмаға керек бұл нейтралитетні, ама журналистер оларақ біздімді фазла базы саясетчілерінің, дипломатларының айтып оламағанларына айтмаға ақымыз бар деп түшінем. О себептен бұны ашық бір шекілде бұл шекілде ifade etем saygılı dostlar. Hususan Kırım'ın akıbeti için bu bizlerge pek mühim. Kene meselesinin sadece Donbas etrafında böyle tıklanıp kalmaması için meselenin daha çok Kırım'a dikkatinin Kırım'a ayrılması için bizim de yapacak faaliyetlerimiz çok mühim. Dostlar, bugün aslında biz çeşitli türlü meseleler etrafında laf edeceğimiz. Bu meseleler sırasında Rusya'nın şantajı deyip aytıp geçtim. O sebepten buna devam etmeye isteyeyim. Bugün yayınımız Ukrayna tilinde olacak. O sebepten ben Ukrayna tiline geçeyim. Вітаємо! В ефірі телеканалу АТР ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Прайм». Для вас працює я, Гульсум Халілова. Протягом цієї години ми будемо говорити про найактуальніші події, які сталися на сьогодні та протягом останніх днів. Звичайно, будемо говорити про ядерний шантаж Росії, про можливі внесення змін до ядерної доктрини Російської Федерації і будемо говорити про останні заяви Володимира Путіна, будемо говорити про останні заяви і Дмитро Пескова, прес-секретаря глави Путіна, який заявив, що не варто пов'язувати українські дронові удари по території РФ з можливістю відповідних ядерних ударів, зокрема на тлі нещодавної зміни ядерної доктрини Росії. Тут треба нагадати, що ці зміни вони були лише на словах і поки що офіційно вони не були внесені в доктрину. Це лише були такі пропозиції Володимира Путіна. Про це повідомляє російське пропагандистське видання, і яке публікують аудіозапис коментаря Піскова. Будемо говорити про ці теми та інше з нашим гостем, який приєднується до нашого ефіру, пан Андрій Шкіль, народний депутат України 4, 5, 6 скликань. Пане Андрію, вітаю вас. Сілям алейкум. Алейкум ассалам, Гульсум, вітаю назад. Так, дякую, що приєднались до нашого ефіру. Дійсно, дуже багато питань, дуже багато тем, які я хотіла б з вами обговорити, але, звичайно, почну з останніх погроз російського диктатора Володимира Путіна. Як воно було сприйнято безпосередньо в Франції? Які ваші загальні оцінки щодо цього наступного, скажімо так, ядерного шантажу РФ? Ну, звичайно, у Франції це було голосно. Не пам'ятаю, що будь-яка інформаційна агенція, чи телевізійний канал, чи будь-яке видання достатньо серйозно це не прокоментувало, не звернуло на це увагу, але тут всі чудово розуміють, що ці заяви пов'язані передовсім і в першу чергу з тим, що це є шантажем. Тобто це чудово розуміють, що це є залякування, тому що будь-який коментар, навіть людина, яка, скажімо так, нещодавно перекваліфікувалася на оцінку подій саме в цьому регіоні світу, розуміє, що для того, щоб це було щось серйозне, то спочатку це вноситься реально поводиться через відповідні структури навіть тої диктаторської нинішньої Росії, через парламент, через Сенат їхній і так далі, це голосується. І якщо звідтам лунають подібні заклики і вони підтримані голосуванням, це вже якби, таке підморгування, підморгування з викликом. Тобто це також ще не факт, тому що одна справа внести в такій країні, як Росія, внести щось в законодавство, щоб треба дочекати, щоб це законодавство почало працювати. Але тим не менше,
Тобто, як це в самій Франції, це зовсім ще так по-інакшому прозвучало, тому що практично одразу ж після цієї заяви була заява президента напередодні його візиту до Нью-Йорку на асамблею ООН, президента Макрона, який сказав, що треба переглянути інституції міжнародні, і ООН, керівні органи, і МВФ, і Світового банку, тому що як може бути таке нерівноправ'я, коли одні країни, назвалися, але ми розуміємо, що малося на увазі Китай є, а Індії немає. Чому? Росія є, вона є агресор. Чому вона там є у всіх трьох інституціях? Тобто це не було сказано конкретно, але всі розуміли, і особливо це добре відображалося на розумінні людей, які не дуже глибоко посвячені в деталі, після на тлі заяв Путіна, який він там тихим, вкрадчивим голосом щось розповідав своїм найближчим міністрам, які зібралися у нього для того, щоб поспілкуватися про майбутнє Росії, то проте він обов'язково дав цю таку тезу про ядерний шантаж. І з другого боку, коли взяти військову частину, тобто воєнних експертів, військових експертів, вони сказали, що значить це, що така заява з'явилася, що Україна намацала якийсь слабкий пункт у обороні Росії. Одні стверджували, що це може бути погрози Сполученим Штатам, щоб не давали дозволу на використання американської чи західної зброї далекого засягу по російській території Російської Федерації, ісконної, тобто, бо знову ж таки, коли вони вважають Крим і Донбас Російської Федерації, то чому тоді протестів не було і таких подібних заяв? Але логічно. Це елемент залякування, а з іншого боку, тут це прочиталося ж також як підготовка до посилення своєї позиції на перемогу. Тобто багато хто з експертів ствердив, що це, що буде нарощуватися відповідна словесна ескалація, скажімо так, дії пропагандистських російських каналів, оточення Путіна, відповідні якісь маневри будуть проводитися, якісь пересування військ з тим, щоб підвищити статус перемовний, бо є розуміння у значної частини оточення Путіна, не знаю, невідомо, чи в нього є самого це розуміння, що 25 років рішення. І для Росії, тому що закінчуються совєтські запаси, треба виробляти щось своє, для цього потрібна перерва. І от це також це читалося в такий спосіб. І позиція України, яка не коментувала цього, розглядалася як позиція сильна. Ну, а з іншого боку, як на вашу думку, це більш все ж таки ці заяви, погрози Путіна, вони були орієнтовані до країн Заходу, які підтримують Україну і безпосередньо їй дають необхідне озброєння, і далекобійне і так далі? Чи все ж таки це була така, як завжди, пропагандистські такі наративи, які теж орієнтовані на внутрішньополітичну ситуацію в Росії, чи ні? Ні, звичайно, кожна заява зроблена Путіним, не Піском, не там Шойгу, чи хто там міністр зараз оборони. Якщо це робить Путін, це завжди воно має дві складові. Зовнішня атака назовню, погроза, загрозлива інформація, шантаж, тиск. І для внутрішнього вжитку, бо це говорить цар, то, що він говорить, це найвища істина, бо ті якісь його там бояри можуть щось переплутати, не ті наголос розставити, якось не так донести, або викривити слова, а тут безпосередньо. Тобто це адресатами було дві. Російське суспільство і західний світ, саме західний світ, бо зрозуміло, ці речі були дуже неприємні для глобального півдня, і Індія, і Китай відповідно цю заяву слухали, я впевнений, після абсолютно гарантованих 100% запевнянь послів чи довірених осіб, які спілкувалися з довіреними особами товариша Сі, очільника Індії, які сказали, що це тільки слова, не буде жодних дій, нам це потрібно, це політична позиція, не сприймайте це як початок війни, ми розуміємо, що ви проти. Тобто там зм'якшувався цей інформативний удар, який завдавав Путін, та обов'язково було пом'якшення. Тому що ви звернули увагу, всі звернули увагу на те, що ні Китай, ні Індія на це не зреагували. В інших випадках, зокрема, можемо пригадати про заяву розташування, спільна заява Путіна і
Лукашенка, що тут в Білорусі буде розміщена тактична ядерна зброя, і що це дуже добре для безпеки там Білорусі, Росії і таке інше, то тоді був коментар Китаю, що нічого не було сказано про Росію, просто нагадали, що Китай наполегливо вважає, що необхідно зупинити розповсюдження ядерної зброї світом і таке інше. Тобто це був такий сигнал, що Пекіні це не дуже подобається. Ну і Пекін справді не зацікавлений в тому, щоб хтось-небудь інший, крім нього, був головним утворювачем тиску на Захід, і ядерного, і силового тиску. Бо Росія свої ці, скажімо, інформаційні бомби запускає без особливих погоджень. Може з інформацією, але поки що, принаймні, це не обговорюється. Ми можемо це зробити чи ні? Вони роблять, але перед тим інформують, що ми будемо це робити, не звертайте уваги, це така стратегія і таке інше. Китай це не з руки. А чи працює це на Заході, цей шантаж, на вашу думку? Як на нього реагують лідери західних країн? І чи може це дійсно спрацювати так, як цього хоче Путін, наприклад, з точки зору передачі України далекобійного озброєння і зняття, чи, можливо, не зняття оцих обмежень щодо ударів по Російської Федерації? На частину, ми розуміємо, на частину, скажімо так, лідерів Великої Сімки це не впливає. Тобто G7 вже у них стоялася позиція керівництва і всіх країн, і всього істеблішменту, тут немає проблем. Але це добрий пас, поганий для України, але добрий пас для опозиційних сил, для АФД і крайніх лівих в Німеччині, для Ле Пен в Франції, для прихильників партії колишнього Берлусконі з тієї самої Італії, які хоч і входять в один блок політичний з нинішньою італійською прем'єркою, але тим не менше вони якби постійно ставлять, якщо не палки в колеса, то принаймні сиплять каміння під колеса, щоб тяжче було рухалася допомога Україні. Тому що тут це посилює російських союзників, але це не впливає на, скажімо так, не будемо вживати слово російських противників, але не впливає на країни і на лідерів тих країн, які підтримують Україну. Це в жодній мірі не вплинуло не тільки у Франції, а й, для прикладу, на керівництво Франції, навіть на опозицію. Опозиція це пропустила, принаймні на рівні їхніх лідерів пропустила повз вуха ці погрози. Так дуже, я ж кажу, зреагували військові, які почали казати, що треба необхідно перевірити всі арсенали французькі, протиракетні, протиповітряну оборону, треба авіацію знову посилити. Тобто це була така хвиля пішла, але не більше. І тут ще один адресат є у Путіна про суспільство. Бо це залякує суспільство, бо не може демократичні преса не може пропустити це повз вуха, не може про це не написати, не може про це не розповісти, не може цьому не приділити увагу, а приділення уваги – це завжди напруження ситуації. Ядерна зброя, війна в Європі триває, Путін заспокоїться, погрожує, все може бути. І тому як елемент залякування суспільства, на превеликий жаль, це працює. Бо тут працює принцип капля точить камінь. І таке по краплині воно впливає. Не падає поки що генерально, те, що я дивлюся на загальноєвропейську соціологію, підтримка з суспільством справедливого спротиву Україні колонізаторським зазіханням, окупаційним зазіханням Росії, але тим не менше достатньо це вагомий тиск на суспільну думку. І тут завжди добре мають бути протизаходи. Тут Україна мусить на це реагувати в інший спосіб. Не заперечувати, не дискутувати з агресором, а доносити до суспільства, до західного суспільства. Непоганий був той візит Зеленського до підприємства, яке виробляє артнабої в Сполучених Штатах, в штаті Пенсильванія, до України. Потрібно посилювати, на тлі таких заяв, потрібно посилювати обмін між Україною і Західним світом. Я вважаю, що потрібно давно вже назрів візит не тільки, скажімо, президента, він достатньо активно їздить, але і обмін візити, обміни делегаціями. Тобто тут потрібно посилити обміни, щоб на тлі заяв Росії виглядало, що Україна впевнено крокує, співпрацює, планує
формує. І тут, властиво, план миру, який ви не почули, але він пролунав. Тобто це якраз добре трошки відпрацьовувало ядерні погрози і план миру. Але це треба підкріплювати. Тобто одними словами, план миру ніхто ж не бачив, тільки знає, що він є, і був презентований. І так, це трошки нашуміла ця дискусія, розмова Трампа і президента Зеленського. Тобто це звучало, але тим не менше потрібно, Україна має давати позитивні сподівання, тобто розвіювати цей російський шантаж. Шантаж і тиск на Захід. Ну, з іншого боку, дійсно, ми побачили, що всі ці заяви Путіна та історичні заяви Путіна, вони були на тлі візита Зеленського в Сполучені Штати, його участі на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, там зустрічі з Байденом, з Трампом та з іншими лідерами інших країн, які приїхали на Генасамблею ООН і так далі. І, звичайно, там Україна підписала багато угод, було дуже багато заяв підтримки, і навіть сьогодні НАТО заявила про те, що всі ці погрози Путіна залишаються лише погрозами, і єдина відповідь на це може бути посилення України, посилення озброєння Україні і так далі. Але чомусь ці обмеження з використання далекобійної зброї, вони все ще діють. І в Україні дуже багато хто очікував, що після візита Зеленського Байден зробить заяву чи можливо не зробить, але все ж таки буде зрозуміло, що нам нададуть ось цю можливість бити західним озброєнням по території Російської Федерації, але цього не сталося. Заява одне, а на ділі чомусь інше. Чому, на вашу думку? Чому все ж таки діє ось це обмеження, якщо весь світ розуміє, що це лише блеф та шантаж? До кінця ми не знаємо, чи діє це обмеження. Насправді це треба тут бути об'єктивним, тому що, можливо, тут є певні календарні обмеження, що воно так ми дозволяємо, але, наприклад, умовно називаємо дату, там 15 жовтня, середина жовтня. Або, умовно, ми готові дозволити, але ми мусимо знати, куди і як. До чого Україна не дуже готова, тому що, ділитися надтаємна інформація, яка готується там, одним словом. Тобто тут є певні елементи дискомфорту, але погоджую, що найкращою відповіді на путінський шантаж, то що Захід вважає, що це саме шантаж, це публічно дати дозвіл. І тут я думаю, що вистачало би не просто сказати, що Байден має сказати, що ми даємо такі-то озброєння і маємо сподівання, що вони там влучно поцілять в відповідні російські об'єкти, можна сказати, що Україна буде зміцнена усіми можливими засобами, в тому числі далекобійними, і ми розуміємо, що мусять бути знищені об'єкти, які загрожують з території Росії, загрожують мирному населенню України. Я думаю, що ця заява пролунає. Вона знов-таки не буде дозвіл, але ми зрозуміємо чітко, 100%, що такий дозвіл даний. Але тут вже буде працювати звичайна річ, проста, як кажуть, і приземлена річ, як вибори в Сполучених Штатах. Тому що Сполучені Штати, звісно, не мають можливості ані Британії, ані Німеччині, ані Франції заборонити надавати свою зброю з тим, щоб каже, будь ласка, скальп беріть і стріляти нею куди хочете, по Росії, чи по території далекої, засягу ближнього, але де ви будете бажати це зробити, або де буде необхідність. Але зрозуміло, що і Макрон, і очільники, новообраний прем'єр Британії, вони і тим паче канцлер Німеччини, вони звертають увагу на позицію Вашингтону. І ясна річ, вони так, але хай тільки вони дадуть сигнал, що це буде. І тоді буде вже дозвіл, і, можливо, публічний, а може ні, для використання цієї європейської зброї. Але тут ще є один нюанс. Це все тримається до все ж таки виборів. Бо давайте просто подивимося, якщо раптом перемагає Трамп, то з'являється у Європи дуже важливий важіль впливу. Окей, ясно, що Трамп ніяких дозволів не дасть. То в цей момент, коли він буде роздумувати і розповідати, яким чином він буде мирити, за скільки там, за 2 години чи за 24 години України з Росією, що там робити, то в цей момент і, наприклад, може, як мінімум, Макрон з
прем'єром Великої Британії дати дозвіл публічний. Ми дозволяємо. От наше спільне виробництво Storm Shadow і Скальп, ми дозволяємо завдавати удари по будь-яких об'єктах. З тим, щоб стимулювати позицію Сполучених Штатів, стимулювати тоді ще діючого президента Байдена до активних дій. Ми можемо провести паралель, якщо ми пригадати, це було вже достатньо давно, але останні місяці перебування на посаді президента Обами, знаєте, було скільки вилучено об'єктів російських на території Сполучених, скільки було вислано абсолютних розвідників, резидентів, на яких була величезна мережа агентури Сполучених Штатів. Це було зроблено в останні буквально місяці його правління. Я думаю, що на цій останній випадку, якщо перемагає інша сторона, тобто прихильник, як сказала достатньо влучно Камала Гарріс, щоб прихильник того, щоб Україна здалася, а не посилювати ту Україну, то тоді буде використаний цей останній набій для Байдена. Він зробить цей постріл і таким чином поверне ситуацію у виграшніший бік для України у випадку, коли, наприклад, Трамп стане президентом, якщо так станеться. От тут є, я думаю, відкладений цей момент. Насправді, я думаю, що немає жодних психологічних, жодних моральних, будь-яких інших військових, тактичних застережень. Тут є застереження політичні. І ці застереження політичні, вони не мотивовані тим, щоб це вплинуло на результат виборів. Це не просто там використання України для внутрішньополітичних чи війни в Україні, Росії з Україною для внутрішньополітичних моментів. Це розуміння того, що все може трапитися в політиці. І треба сприймати вибори як даність демократії. Може перемогти кожен, все буває. І для того, щоб убезпечити себе, я думаю, це відкладено на цей момент. Але заява така підтримуюча і натякаюча на це Байдена незабаром з'явиться. Можливо, це буде Камала Гарріс, скаже. Але як не будемо забувати, що Камала Гарріс не тільки зараз кандидат на посаду президента, вона віце-президент. Вона займає другу за значенням посаду в Сполучених Штатах. Тому, може, від неї їй це передадуть ініціативу. Подивимося, бо насправді тут ще є один нюанс. Бо це якось за ситуацію більше, тобто ретельніше ми відслідковуємо все-таки ситуацію в Європі, менш ретельніше в Сполучених Штатах, коли ми говоримо про внутрішні проблеми, які є в Америці. Не на тлі виборів, а загалом на тлі підтримки України. Бо, що казати, мережі російські там попрацювали краще, якісніше, і тому рівень підтримки в Сполучених Штатах є значно нижчий, ніж в Україні. Значно нижчий. От останні соціологічні дослідження, що однозначна підтримка, там 100% підтримка, 11% – це дуже мало. Це дуже мало. Тому тут, я думаю, все це пов'язано також із цими моментами, що коли тобі вже нема що особливо втрачати, і твій протеже, тобто ту людина з політичної сили, кандидат в президенти не став цим президентом, програв вибори, от тоді буду використовувати, вже працювати, що все пропало, але ми політично, але все, що ми можемо зовнішньо політично врятувати, ми врятуємо. Ось тут ці нюанси існують. Ну і з іншого боку, є... Для Америки війна дуже далеко. Далеко, це мало важливо. Ситуація в Ізраїлі, на Близькому Сході значно важливіше для дуже багатьох американців. І тому це з цим пов'язано. В Європі зовсім інша картина. В Європі, по-першому, біженці, яка велика кількість, по-другому, всі чудово розуміють, що таке відстань там 2,5-3 тисячі кілометрів. Ізраїль підняв авіацію на 1800 кілометрів, розбомбив, вкусив там їхні там нафтопереробні заводи і ще інші підприємства. Тобто всі чудово розуміють, що відстань це дуже невелика, що війна точиться буквально під стінами Франції. Отже, через один дім, через два будинки йде війна. Тому чи там Німеччини, чи Італії, чи Іспанії, де менше підтримка, але поінформованість достатньо висока і вона ефективніша, ця підтримка, ніж в Сполучених Штатах відносно. Ну і разом з цим ще до Сполучених Штатів ми повернемось. І повернемось до плану президента України, який представив і в Камалі Харрісі, Трампу і Байдену. Але ще, знаєте, є такий нюанс. А якщо цей шантаж Путіна – це не шантаж? А якщо дійсно він не блефує і в якийсь момент може використати
не стратегічну, а тактичну ядерну зброю, і в цьому разі західні країни просто не знають, що робити, бо ще не було прецедента, щоб якась країна ядерна країна використовувала проти країни, яка не має ядерну зброю, але має ядерних партнерів, та тактичну ядерну зброю. Там вона матиме дуже величезні наслідки для того місця, яке попаде по цей удар, але не буде мати таких більш масштабних наслідків, як, наприклад, мав би там стратегічний ядерний удар, там балістичними ракетами і так далі. І можливо в цьому разі просто західні країни не знають, що робити з тим, що буде далі, якщо Росія використає цю тактичну ядерну зброю десь там на я не знаю, Донецької чи Луганської, не дай Боже, областях. Ні, звичайно, історія тактична ядерна зброя, просто вона в очах військових аналітиків, в очах, в першу чергу, українців, які живуть війною, в війні і під постійним тиском не шантажу російської, а російської агресії, реальної, правдивої російської агресії. Тому тут це дуже актуально Україні обговорити різницю між тактичною ядерною зброєю, стратегічною ядерною зброєю, між континентальними ракетами космічного запуску і так далі. На Заході немає цієї дискусії. Ядерна зброя – це ядерна зброя. Якщо просто поставимо іншу картину, а раптом Росія захоче застосувати тактичну, не стратегічну, але тактичну ядерну зброю проти Івангорода. Тобто частини народу, тобто Івангород з боку Росії, взяли, вдарить туди, тому що буде вважати, що там величезне накопичення натівських, там естонських військ, які загрожує їхній території. Бо поруч, яка буде відповідь? Однозначно це буде відповідь на ядерний удар. Зі всіма наслідками. Чи буде ця відповідь така, яка злякає Росію, чи буде адекватна, але це НАТО буде відповідати на ядерну загрозу. Тому для НАТО, для Заходу удар по Україні тактичною ядерною зброєю, він буде вимагати тих самих відповідей, що і стратегічні. Чи готовий Захід до цього? Ну, це питання так. Задавалося рік тому, 2 роки тому. Раніше не задавалось, бо не було таких підстав, і постійно різні відповіді. Головними відповідями на готовність чи неготовність Заходу на завдавати відповідь Росії на ядерний удар по Європі, назвемо це таким чином, по європейській частині континенту цього, вимальовується просте: нарощення артнабоїв, нарощення виготовлення зброї, вкладання, підвищення, підтягування військових бюджетів до захмарних Польщі 4%, Латвія, Литва, Естонія там також виходить вже 2,5 замість, тобто 5 же замість 2,5, як у них було раніше, подвоюють військові бюджети. Тобто всі Сполучені Штати нарощують військову місць, переглядають повністю свої військові доктрини. Зараз вони згорнули будівництво захмарно дорогих підводних човнів на користь того, щоб модернізувати існуючі, бо це має бути швидко. Не вчора це мало бути, звичайно, але це треба зробити завтра, а не через там післязавтра, коли вже, може бути, вони і не потрібні. Тобто зараз зовсім змінилася ситуація настроєва в світі, що це головне, налаштованість на відповідь. Зараз налаштованість на відповіді, можна так сказати, в 3 рази вище, ніж це було рік тому. Ну, ви знаєте, у мене просто на цьому питанні, вибачте, будь ласка, я вас перебила, таке, знаєте, більш ніж таке песимістичне бачення, бо наскільки я знаю, наскільки я читала, то у НАТО ядерного озброєння немає. Ядерне озброєння є у країн-учасників НАТО. Якщо ми кажемо про Захід, це лише Франція, це Британія та Сполучені Штати. А в цілому в світі лише у 9 країн є така зброя. Там ще Ізраїль, Іран, там Північна Корея, Росія, Китай. Тобто у НАТО ядерної зброї немає, лише є ядерна зброя у країн, які входять до НАТО. І тут щодо використання ядерної зброї приймає рішення не НАТО, а все ж таки лідери країн, які входять до НАТО. І тут виникає питання, чи будуть вони приймати таке рішення? І лідери країн, і Сполучені Штати, і Британія – це найближчий союз Сполучених Штатів, і Франція, на превеликий, не знаю, жаль, ні, це можемо оцінювати вже історія, яка дає такі характеристики цієї відповіді, але заявили, що ні, не буде відповіді, ядерної відповіді на російську
удар по Україні ядерною зброєю. Не буде Франція піднімати літаки, не буде вводити в Середземне море човни, запускати по Росії ядерну відповідь. Немає, тому що немає зобов'язань, немає угод. І ось так на даний момент це відбувається. Якщо ці угоди там раптом десь з'являться, або вони будуть, або якісь вони є таємні, побачимо, але на даний момент так, відповіді не буде. Але якщо що буде, вже поінформували, що буде в випадку застосування проти України тактичної ядерної зброї. Ну, один з прикладів, що буде знищено весь флот військової Росії, весь до одного човна. Конвенційною зброєю, без використання ядерної. Подивимося, яка тоді буде відповідь Росії на такі дії. Тобто фактично це буде означати бойові дії західного світу проти Росії в випадку, якщо проти України буде застосовано будь-який вид ядерної зброї. Знов-таки, це слова, які були сказані до застосування. Ніколи не можна бути впевненим, що після застосування ці слова будуть підтверджені. Але чим далі ми бачимо якість підтримки, якість стосунків між Україною і, скажімо так, об'єднаним Заходом чи західною цивілізацією, то тим більше вірогідності того, що відповідь буде адекватною, що Захід увійде в конвенційну війну проти Росії. І тоді побачимо, чи Росія скористається, вже існує у них, не треба нічого вносити, у них вже існує в цій ядерній доктрині пункт, який стверджує, що коли буде загроза державності, ми застосовуємо. Так. Ну от побачимо, чи застосують, чи наважаться. Побачимо тоді надії Китаю, коли війна почнеться занадто скоро, ніж вони самі розраховували її. Ну, не війну, там, не ядерно вони розраховують. Вони розраховують забрати собі Тихоокеанський регіон і пояснити, що Сполучені Штати контролюють тільки 22 кілометри від свого берега, а все решта це контролює країна, які на Тихому океані більше залежить. І більше залежить на Тихому океані, вважає Китай. Це Китай, і все. Тому це протистояння в далекій, достатньо віддаленій перспективі, і якщо Росія змусить Китай включатися зараз, він буде займати абсолютно чесний нейтралітет, тобто в застосуванні зброї будь-якої конвенційної. Можливо, тоді Росія і втратить постачання будь-які, навіть товарів подвійного використання від Китаю. Вже серйозно, а не напівсерйозно будуть займатися боротьбою із структурами, які завозять в Росію по товари подвійного вжитку, такі як країни, як там Вірменія, Грузія, Азербайджан, Казахстан і так далі. Тобто оточення, Киргизстан і так далі. Ну, всі це знають, всі ці фірми прораховані, за ними уважно стежать, вони, напевно, про це знають, але поки що так їх руки не викручують. Тому тут це просто вже в війну вступить Захід з Росією. І Росія це чудово розуміє, і ніхто в Росії не відкидає, Путін не відкидає такої можливості. І тому це, я впевнений, тому немає оголошено мобілізації, ні, немає. Немає цих всеросійських співів «Вставай, страна огромна», тому що вони готуються до іншого вставання. Вони в інший момент будуть її співати тоді, коли вони зрозуміють, що програють, і вирішать застосувати тактичну ядерну зброю, наприклад, проти України. І в випадку, якщо. Ну, поки що, на даний момент, потреби в застосуванні з огляду на події на фронті немає. Тут проблема в іншому. Ізраїль просто лякає Кремль і особисто Путіна значно більше, ніж усі заяви разом взятих лідерів країн, які виробляють високоточну і далекосяжну зброю. Лякає Ізраїль, тому що Ізраїль знищив Насралу, який сидів в глибокому там льосі під землею, точним ударом, ніхто не розраховував, що цих 5 будинків 7-поверхових знищить. Це зробили. Це лякає. Рішучість одного з важливих західних партнерів в цьому регіоні. Що тут дискутувати? Тобто це країна, яка є найближчим союзником Заходу в цьому регіоні. Тому це лякає Путіна, така рішучість. І жодних кандидатів, поглянемо, хто коментує ліквідацію Насрали. Тільки опозиція. І в Америці там їх частина, і в Франції частина, невеличка крайня частина опозиції. Всі державні інституції кажуть, так, шкода, війна, проблеми, але Гезбола атакувала Північний Ізраїль, виселилися. Тобто це вже розмова. Немає того рівня засудження, на який розраховувала Москва.
І також вони розуміють, що якщо високоточна зброя потрапить в руки українців, і українці завдадуть ударами, тобто, ну, як ховатися від неї, якщо засяг там, ну, умовно, може там 2-3 тисячі кілометрів. Ну, де ховатися? Ну, задаємо, що Москва не так, що за Уралом сидіти, не дуже комфортно. І це буде дуже помітно. І ситуація буде зовсім інакше. Це не сильна буде ситуація, це послаблення зовнішнє, послаблення буде Росії в такому випадку. Плюс, ну, одна справа – це полювати за Путіним, а інша справа полювати за зброєю російською, далекосяжною зброєю, за авіацію, тобто за литовищами і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, завдавати удар в глиб території з поясненням, таким чином пояснює Україна, що відстань не має значення. Для України тепер вже відстань не має значення. Тому, дивіться, тепер ситуація змінилася. Але найбільше це таки, що Путін лякає рішучість Заходу в тому, щоб цю, скажімо, Україну в цьому підтримати. Тому дивилися, ну, буде засудження Ізраїля, немає. Та якщо Україна застосує, то тим паче. Ну, і зараз немає, то і тоді не буде. Як тут вести Росії себе в цій ситуації? Тому, звичайно, він вже зараз каже, що ми тоді застосуємо, він це демонструє ядерну зброю. Проти кого? Не каже, проти України, окей, добре, проти України, в який момент? Також не каже. Тобто це свідчить про те, що здавалось би, не така вже і важлива деталь війни, яка не впливає безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Далеко сяж, ну що таке, коли зброя летить, ракета летить там 3000 кілометрів? Мало має підстав впливати на лінію бойового зіткнення. Насправді, ну, склади, так, але це роки. Але особиста безпека – це дуже важливо. Дуже важливо для кожного з диктаторів. Вони розуміють, що окей, їм то заміну знайдуть, але його вже не буде. І для кого ця вся історія писалася. Тому тут особистий страх має місце. Я нещодавно бачила там мемчик в соціальних сітях, і там Хомейні сидить з Раїсі, і потім Раїсі не стало. Потім Хомейні, духовний лідер Ірану, сидить з лідером Хамасу, його не стало. Потім Хомейні сидить з Насраллахом, лідером Хізболи, його не стало. І потім ще картинка Хомейні сидить з Путіним. Путін ще живе, але подивимось, як буде далі. Може там у Хомейні якась карма. Ну, знаєте, продовжуючи це питання, знаєте, виникає інше, бо деякий час тому я там читала одну з західних статей, західних аналітиків, і таких думок дуже багато останнім часом я чую, читаю, кажуть про те, що зараз ситуація на фронті, вона патова і для України, і для Росії. Росія має дуже величезні втрати і не може просунутись, там немає ніяких просто стратегічних якихось там перемог на фронті, і там вони просуваються пів метри там і дуже багато мають потері ресурсів і людських, та, і там озброєння і так далі. Україна свого боку теж не має достатнього ресурсу, щоб все ж таки відбити російських окупантів та деокупувати свої території. І тому дуже багато хто каже, що ситуація дійсно зараз на фронті патова, і зараз сторони воюють за те, з чим вони сядуть за цей стол перемовин. Тобто мова йде про позиції, з якими сторони сядуть за цей стол перемовин. Як ви вважаєте, чи дійсно це так наразі виглядає, чи все ж таки ні? Бо для нас будь-який там стол перемовин, де не будуть прийняті наші умови, та там вийти на кордони 91-го року, це неприйнятні умови. А як тоді зараз ця ситуація вся може виглядати? І який на такому тлі може бути план миру, представлений президентом України? З кінця план миру полягав тут це. Я думаю, там нема таких якихось серйозних формул чи доведення теорем. Це аксіом. Чим більше озброєнь, забезпечення виробництва, тобто нарешті Україна зрозуміла, що без власного ВПК неможливо, які б партнери надійні не були, які б не були технології сучасні і так далі, але без масового
військово-промислового виробництва воювати такий період часу, який воює Україна, і невідомо який ще період часу війни попереду, неможливо. Тому зараз це два головних, це дві ноги, якими цей план миру рухається. Все решта це додаткові це якісь там новітні озброєння, діліться з нами всім, більше дайте нам супутникової інформації, глибша розвідка, дайте нам далекого засобу зброю і так далі. Це вже додаткове. Головне це те, що Україна мусить забезпечити свої тили, тобто тили військові, бо Богу дякувати, цивільні тили більш-менш забезпечені, економіка підтримується достатньо добре Заходом, і ще все нормально працює, військово ні, не запущене, треба не запущено виробництво, зараз це треба максимально посилити, мультиплікувати, багатократно кажуть, подвоїти. А інша частина плану миру – це те, що я впевнений, що була дискусія, що позиція тут так, про дипломатичний шлях можна говорити, щось там повернути, колись це тут істина проста. Все, що Україна звільнить до перемовин, буде війна. Все, що Україна до перемовин не звільнить, буде відкладено в таку далеку перспективу, як це колись було, наприклад, з двома Німеччинами, наприклад, щось таке, або з Латвією, Литвою і Естонією. Тут це те, що на що не піде суспільство, яке воює в цій хвилині, і війна знов-таки погоджує, що війна позиційна, війна без особливих територіальних втрат і просувань. Так, тому властиво це не момент перемовин. Перемовини відбуваються тоді, коли хтось дуже різко ослаб. І той слабий погоджується на умови сильного. Поки що Україна не настільки ослаблена і впевнений, що такої ослабленої не буде, і тому вона вимагає від Заходу посилення, щоб ослабла Росія. Тоді вона погодиться на виведення військ бодай з Криму, наприклад, тому що це ще є найважливішим для безпеки української економіки в подальшому, бо перебування військ на сході України не унеможливлює торгівлю, безпекові зв'язки торгівельні з світом. Тому тут буде так, такий ще розмін теоретично можна говорити. Але інакше всі ці розміни вони не будуть працювати. Просто навіть якщо б десь там була якийсь більший відсоток підтримки цього українського суспільства, а його немає, Богу дякувати, то це неможливо для функціонування, вільного функціонування української економіки. Тоді вона буде все одно задушена руками Москвою і руками там не військових морських сил своїх, не армії, але економічними шляхами, бо також треба розуміти, що таке перемовини, так? Це поступки з двох сторін. Захід також має поступитися. Чим поступиться Захід? Добре, він не поступиться територіям, він поступиться санкціями. А Росія 2 роки без санкцій, і її багатомільйонна армія була озброєна краще, можливо, таки краще за українську. І тут цим ризикувати теж не можна. І той, хто хоче, і той, хто пропонує ризикувати цим, цей ворог є України, той, хто це робить. Він тоді виступає союзником Росії. Тому, я думаю, цього і близько немає, і не повинно, і не могло б бути у плані миру. Захід в цій ситуації також розуміють всі на Заході, що війна, яка би мала тривати ще 10-15 років, чи 5 років навіть в Європі, це удар по європейській західній економіці. Які шляхи припинення цієї війни? Змусити українців не виходить. Вони кажуть, ні, ми не погоджуємося. Тоді треба що робити? Змусити Росію піти на мир, на який погодиться Україна. Тобто Україна апріорі виставляє свої умови, і тоді західний світ, можливо, із країнами деякими глобального півдня, має довести Росії, що краще на даний момент їй погодитись на ті умови, які пропонують, бо потім їй запропонують гірші. Тобто мають бути переламні моменти у стратегічному протистоянні Захід, Російська Федерація, Україна, Росія. І частиною цього переламу буде і надання в достатній кількості точної зброї. До кінця цього року вже зайде достатньо велика кількість літаків, які можуть нести на своїх бортах цю зброю. Друге, зараз обов'язково має бути кадрово посилена українська армія, тобто кількісно, тобто додаткові мобілізаційні процеси на тлі забезпечення новомобілізованих усім необхідним, і навчанням, і озброєнням, і засобами пересування, засобами захисту, засоби РЕБу, контрбатарейної боротьби і так далі. Тобто
Тут треба переламувати ситуацію, чекати на якісь чудесні прориви, як це було в Курську, чи повертаючись до давніших подій на Харківському і Північному на театрі бойових дій. Тут можна сподіватися, і це завжди чудо приходить до тих, хто вірить і все робить для того, щоб ця його віра втілилася в життя. І тому Україна має бути посилена до такого ступеня, до такого рівня, щоб через це посилення ослаблювалася Росія і була змушена до перемовного процесу. Зараз Росія не зацікавлена в перемовинах, жодних підстав для цього немає. Війни вони не відчувають. Ну там велика кількість жертв. Це в російській ментальності історія про баби наражаються. Це апріорна історія. Тобто це всі розуміють, що людське життя ціниться тільки в демократії, в тоталітарних режимах, в тоталітарних владах. Людське життя дуже часто дешевше, значно дешевше, ніж та ж сама техніка, чи тим паче якісь інші матеріальні чи науково-ємкі ресурси. Тому тільки через посилення, тобто швидке закінчення війни, це величезне, потужне, помітне Росії посилення України. І чим більше буде це посилення, тим частіше будуть ці заяви про те, що ми там розташуємо цю ядерну зброю десь там в Киргизстані, в Таджикистані, ми ще там, тобто на це буде реакція. Тому що не може диктаторський режим, не може тоталітарний режим мовчки реагувати на подію. Тобто це не іранська модель. Тобто Іран просто не має засобів завдавати ту шкоду світові, який може завдати Росії. Тому Росії мовчки зносити, скажімо, тиск на себе такий відвертий, такий потужний тиск на себе західного світу не буде. Тому будуть реакції. Тому діють обережно, але ці дії будуть, якщо Захід хоче швидко закінчити цю війну, то каже два: або посилити Росію, зламавши Україну, або посилити Україну, зламавши Росію. Немає, тут нічиї бути не може. Будь-яка нічия, вона потягне за собою, знову-таки повернемося, з ліквідації санкцій. Без ліквідації санкцій тут взагалі не може бути розмов, тому що Росія найбільше в чому вона зацікавлена, вона тепер розуміє, де вони програли, де вони не догледіли, де вони не допрацювали, скільки грошей вони лишили даремно на Заході. 300 мільярдів – це велика сума, і вони зараз би дуже знадобилися Росії для того, щоб торгувати, збільшити, посилити, укрупнити свої збройні сили і загрожувати вже не тільки Україні, але й цілому світу, і цілій Європі як мінімум. Тому тут найменше в чому зацікавлена Європа, це в тому, щоб через послаблення України зупинити цю війну. Найменше. Сполучені Штати, які мають перед собою достатньо конкретного ворога Китай, вони розглядають цю війну як локальну. І ця локальність цієї війни нічим не відрізняється від війни на Близькому Сході. За великим рахунком. Для суспільства, для людей, які мають візію, для таких людей, як Байден, для таких людей, як тих самих Камала Гарріс, тобто та частина демократів, які цю візію мають, і та частина республіканців, які також наділені цими звичайними для людини візіонерськими уявленнями, для політика тим паче, що буде в випадку, коли ми зробимо цей крок, а не інакший, то вони, на превеликий жаль, в меншості перед американським суспільством, яке справді зараз підвищився рівень життя, всі хочуть пожити, після ковіду поїздити по світу. То я вам скажу, що стільки такої кількості американських туристів в Парижі, я от скільки тут є, ні разу не бачу. Це неймовірно. Раніше, якщо, скажімо, я постійно десь мені там пролазила, проскакувала російська, там арабська мова, бо туристи, там португальська, бо Бразилія, велика кількість людей, туристів. Зараз я навіть в кав'ярнях, де є, в жодних ніколи не бачив туристів. Тобто такі внутрішні, скажімо, домашні кав'ярні. Заходиш і ти чуєш не просто англійську, ти чуєш американську мову. Величезна історія. Тобто люди живуть добре, у них все виходить американцям. Економіка працює, товари найнеобхіднішого споживання, ціни низькі, інфляція мінімальна, залучення в безробіття невисоке. Середній клас почуває себе дуже комфортно. І вони хочуть, щоб так і залишилося. Треба для цього там якусь Україною пожертвувати. Ну, давайте, але такої, от, щоб продовжити, як і зараз, інше краще, більше. Це проблема кожної демократичної моделі, яким чином зовнішньополітичні, далекосяжні плани реалізувати без втрат для своєї популярності на внутрішньому ринку. Тобто, чи можемо ми сказати, що заяви Трампа, які пролунали нещодавно там про Україну, і заяви
пропагандистські російські, як на мене, дуже схожі російські наративи, вони, в принципі, симпатизують та імпонують ось цим людям, про які ви кажете. Так, просто тут проблема в тому, що може трапитись з Трампом те ж саме, що трапилося, наприклад, з Німеччиною. Ну, пригадаємо, хто вірив навіть в 22-му році, що Німеччина повністю відмовилася від російського газу. Відмовилась? Немає російського газу, навіть нафти немає. І тому Трамп, просто проблема в тому, що навіть спроба зламати Україну, вона дуже посилить Росію на зовнішньополітичній арені. Дуже посилить внутрішню впевненість в своїй правоті Путіна, його оточення і, можливо, підштовхне Китай до ще рішучішої підтримки Росії у війні проти України. Оце навіть спроба. Тут можна бути впевненим в тому, що Трамп не буде, він спробує раз, спробує два, в нього буде приблизно такі самі спроби, які домовитися із Кім Чен Іном в Північній Кореї. Але ці спроби послабили Трампа, послабили його оточення в республіканській партії, але і все. Дало трошки більше шансів для своїх ядерних програм Північної Кореї. А для України це може бути тим переломним моментом, яка настільки посилить Росію, що доведеться таки справді шукати якихось інших дуже неприємних і трагічних для України розв'язань. От навіть ця спроба. А спроба буде, що вона завершиться фіаском, це майже гарантовано, але тим не менше. Як кажуть, цей крок буде чітким сигналом для і російського тоталітаризму, і для інших тоталітаризмів, які обертаються нині в орбіті Москви. А як вам здається, от буквально у нас 1,5 хвилинки, чи зміг Зеленський якось з Трампом, коли розмовляв, його перетягнути на нашу сторону чи ні? Я не думаю, що у Зеленського мало бути завдання перетягувати. Він мав тільки поінформувати, що такий план миру, який ти пропонуєш, Дона, не підходить. Ну, не пройде через Україну. Шукай інший. Посиль Україну, послаб Росію. Найди план. Домовся з Путіним, щоб він вивів свої війська там з Криму, а ми там далі домовся з ним. А далі будемо говорити, бо той план, який ти озвучив, що за будь-яких обставин ми помиримо їх і зупинимо є, а потім де є, а потім посилимо Україну так, що Росія злякається і відступить. Це не робочий план. Тому тут за даних обставин перемога, умовно кажучи, українського плану в інтересах Америки значно більше, ніж навіть в інтересах самої України, бо жертвувати своїми людьми доведеться Україні за великі роки. Тобто, це коли поглянути там на 10-20 років вперед. Але, звичайно, що будь-яка перемога, вона допоможе Україні подолати повоєнну кризу, повоєнну проблему, яка ще буде луною відбуватися в нашій історії, в наших поколіннях роками, поколіннями і поколіннями. Тому тут переконати Трампа навіть не можна. Тобто це не та людина, яка переконується. Просто інформуєш, що з нами цей трюк не пройде. Пробуй інший, пропонуй інакше. Ти сильний, ти вважаєш, що так буде, працюємо, побачимо. Будемо розраховувати тоді на підтримку Європи, на ту частину, на яку ви махнули рукою. Бо давайте подивимося правді в очі. Європейський Союз дав рівноцінну підтримку Україні, як і Сполучені Штати. У всіх випадках. Якщо ми порахуємо все, це буде підтримка рівноцінна. Якщо переважить Європа, ну то американці втратять Центральну Європу, і розраховувати на те, що Польща буде найбільшим там союзником Сполучених Штатів, не доводиться, тому що Польща зараз озброюється і формує свою військово-промисловий комплекс без огляду на Вашингтон 100%. Вона формує його з рахунок Кореї і інших країн, які не дуже сильно озираються на те, який вітер віє на Вашингтонських пагорбах. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсаголно, що знайшли час та приєднались до нашого ефіру. Сподіваюсь, ще зустрінемось в інших програмах телеканалу АТR. Teşekkürler. Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 4, 5, 6 скликань. Я, на жаль, вже повинна завершувати цей ефір, але ви залишаєтесь першим кримсько-татарським телеканалом АТR. Надалі вас чекають інформаційна програма «Заман», де наші журналісти розповідатимуть про найактуальніші події, які сталися на території тимчасово окупованого півострова Крим. Saygılı ATR telekanalının ekranlara başından ayrılmanız elimizden geldiğince sonki haberler ATR telekanalının canlı yayınlarında ve Zaman informasyon programlarında görüşkence.